А взагалі мене я трошки так люблю це діло. У мене на чотирьох колесах. Я з Литви привіз Грізлі 750-й. Він так більше екіпірований під мисливські справи, але люблю подиркати в тишині. Ну, не з руки мені рекламу робить, да? Борис Петрович на Грізлі. Грізлі – це квадроцикл. 750-й – це 750 кубіків. Така серйозна машина. Грибе здорово. Більш безпечно, бо на двох колесах, мабуть, ні. То я загнув.